Воістину, футбол – гра мільйонів. І якщо хтось думає, що перипетії Євро-2012 хвилюють лише тих, хто знаходиться по цей бік свободи, то глибоко помиляється. У виправній колонії номер 70 дбають про те, аби їхні мешканці були ближчими до нормального людського життя. А це, серед іншого, значить бути поряд зі спортом. Від того й співробітничають представники пенітенціарної служби з цілим рядом громадських організацій релігійного і спортивного спрямування. Ми відкриті для всіх, в якійсь мірі, де це можливо. І це, скажімо так, благоприятно впливає на наших засуджених. Це спілкування з людьми, які проповідують їм майбутнє з Богом, що дає можливість їм не робити в майбутньому злочини, більше вірити в доброту людську, що вони не забуті людьми. Я думаю, що це приносить користь для наших засуджених спілкування з такими громадськими організаціями, як «Реформація». Вже п'ятий рік відвідують виправні колонії члени громадської організації «Спорт проти наркотиків». Організації, в які тісно переплелись віра у Бога та потяг до спорту. Таке собі євро місцевого масштабу влаштували вони у 70-ці. Влаштували і самі взяли участь у футбольних поєдинках, бо ж прагнуть особистим прикладом вплинути на засуджених. Ми стараємося з собою брати молодіж, які ще не стали на путь преступності, наркоманії. Вот. І щоб люди, глядя, ну, як люди відбувають наказання, щоб вони не становились на тот курс. Вот. І ну, через нашу у нас ліга футбол проти наркотиків і криміналу, де на сьогоднішній день насчитується 22 клуба футбольних. Вот. Це і реабілітаційні центри, і люди, які ну, освободились місць лишення свободи. Вот. І молодіж, і студенти, і якби, ну, в першу чергу це профілактичні дії, во вторую чергу. Это действительно помочь людям ну, проходить реабілітацію, адаптуватися ну, к обществу. Через їхню лігу пройшло вже близько 2000 людей, розповідає Юрій Верхман. У всіх були різні долі, але когось це здивує, чимало з них в результаті стали футбольними функціонерами, знайшовши себе у спорті. Ми самі коли-то відбували ну, наказання в исправительно-трудових колоніях, тому коли ну, ми приїжджаємо в исправительно-трудові колонії, ми щасливі, що ми можемо ну, личним приміром вдохновити когось, що не треба опускати руки, життя продовжується і треба тільки дивитися в майбутнє. І ми щасливі того, що ми дійсно, нам це вдалося змінити життя. Вот. І ми щасливі того, що, ну, може бути, благодаря нашій житті змінені, ну, багато теж можуть змінити свою життя. Вони, перш за все, люди, а значить, ніщо людське їм не чуже. На свободі багато хто з ув'язнених любив поганяти м'яча. Тож, як можна було пропустити таку нагоду, тим паче, коли нині вся Європа слідкує за ходом футбольного мегафоруму. Почав чемпіонат Європи. Я, звісно, в першу чергу буду болити за Україну. Ну і там же і за Росію. Будемо соблюдати всі ігри, дивитися всі ігри з дозволом нашої адміністрації, вона нам дозволяє. Дай Бог їм здоров'я. І що? Чекаємо хороше, тільки хороше, чекаємо, надіємося на нашу збірну, пусть Господь благословить нашу збірну і щоб вони виграли в цьому чемпіонаті. Єврокурс України сьогодні – то не просто слова, говорить керівництво виправної установи. Разом із країною стає більш відкритою і пенітенціарна служба, а допомагають їй у цьому засоби масової інформації. Тож подарунок телевізійникам на День журналіста став черговим проявом взаємної тісної співпраці.